Схід Китаю затопило через потужні зливи, що вирували в регіоні. Вихідними розлилися річки. Південь повінь пошкодила комунікації та автошляхи. Деякі населені пункти опинилися відрізаними від світу. Влада оголосила евакуацію. У місті Люджоу надзвичайники врятували 20 пасажирів рейсового автобуса. Транспорт застряг посеред дороги, а вода все прибувала. На людей вдягли рятувальні жилети та доправили у безпечне місце.